Отже, Буча, 1 березня, що я вам зараз покажу, це у нас не аби що, а одна з найбільш новітніх технік російської армії, це БМП-3. І вони покинули її просто тут на вулиці і втекли. Напевно, вона трохи пошкоджена або поламалася, бо наші досі її не забрали, але стоїть з виду дуже новенька. Ось така, щось там трохи покоцана, може, то вже місцеві мужики розібрали її. Ось вона з потужним озброєнням, чим відрізняється від попередніх версій. Я вам покажу, це спарена гармата 100-мм і 30-мм автоматична разом із нею. Це потужна грізна зброя, але вони її покинули. Від покинутої БМП росіяни втікали так, що на паркані залишили навіть свої штани. Всередину заглядати не буду, але підозрюю, що вони не дуже чисті. Кажуть, хлопці, вони побігли кудись у двори і сховалися. Ну що, друзі, зрештою ця техніка поїхала до своїх нових господарів. Поїхали до свого нового дому!